Аномально теплий за останній десяток років вересень порадував цьогоріч Закарпаття. І фактично став продовженням метеоліта, кажуть синоптики. І прогнозують на початок жовтня збереження тенденції. Погоду області в нас визначає поле підвищеного тиску, тому можна сказати, що цей тиждень весь буде без опадів. Лише 4 числа вранці, можливо, на Березнящині випаде слабкий дощ. Температури мінімальні на завтра в нас 5-10 тепла, в горах місцями 2-4 тепла, в день 18-23 тепла і на Вискогір'ї 10-15 тепла. Дощу протягом тижня не буде, запевняють фахівці. З четверга нічні температури знизяться до плюс 2-7 градусів. У день максимальна позначка термометра сягатиме 18-20 градусів тепла, на Високогір'ї 7-12, місцями тумани. На другий тиждень також ми очікуємо переважно без опадів погода. І температури в середньому нічні будуть 5-10 тепла, і в день таке 15-20, в окремі дні 13-18 тепла. Заморозків найближчі два тижні на Закарпатті не прогнозують, навіть у горах. Хоча похолодання і буде, проте потім варто сподіватися на бабине літо, ближче до кінця жовтня. Зараз спостерігаються одні з найкращих погодних умов, от осінь, за останні, як мінімум 5 років. Тому що у нас або була засуха осіння сильна, яка там не давала, перешкоджала посіву, або сильні дощі були, які теж затримували посівну компанію. Зараз ми маємо просто ідеальні, що в теплозабезпеченні, що вологозабезпеченні. Ми маємо до сих пір ще триває метеорологічне літо у низинній частині області. В горах воно закінчилося наприкінці вересня, і це було на 3 тижні пізніше середніх багаторічних строків. Така погода вельми сприятлива для аграріїв краю, адже позитивно вплине на урожай 2024. Це дуже добре для озимих зернових, які зараз сіються, і вже на ранніх посівах є сходи. У нас будуть хороші сходи в тих, що зараз посіялися, і будуть фази розвитку відбуватися задовільно для тих, які вже зійшли. Озимі зернові. По-друге, дуже хороші погодні умови для вже для завершення вегетації, для збирання пізніх овочевих культур, плодових, винограду, тому що буде сухо, не будуть перешкоджати проведенню польових робіт дощики. А для любителів тихого полювання теж гарна новина. Грибний сезон у розпалі, і погода надалі сприятиме цьому.